Рамадан – це місяць особливого дотримання та старанного поклоніння Всевишньому. Бог звеличив місяць Рамадан і наділив його особливими перевагами. Саме в цьому місяці, як ніколи, віруючий згадує бідних і нужденних, більше розуміє їх, він проявляє милосердя до них, допомагає їм, відвідує їх і прагне порадувати. І саме в цей місяць сильніше висловлюється солідарність віруючих. Місяць благодійності та великодушності, час зміцнення родинних зв'язків, дружелюбних взаємозв'язків. Рамадан, Рамадан, Рамадан нас об'єднує. Рамадан, Рамадан, Рамадан стосунки зміцнює. Місяць благословення, терпіння та прощення. Місяць, який вчить співчуттю і прояву щедрості. Рамадан, Рамадан, Рамадан нас об'єднує. Рамадан, Рамадан, Рамадан стосунки зміцнює. Рамадан, Рамадан, Рамадан нас об'єднує. Рамадан.